Ось і відбулись останні матчі четвертого відкритого чемпіонату Білої Церкви з баскетболу серед аматорських команд. У фіналі за третє місце боролись. Загадка Фастів проти Шипшини – 100-56. Так закінчилась гра на користь червоних. За звання чемпіона сперечались «Рух молоді» з «Ноунейм». Напружений видалась гра як для гравців, так і для вболівальників. 69-63. З невеликим відривом переміг «Рух молоді». Ну, мені кажется, здорово, що така кінцівка була, і аматорський спорт становится не менее интересным, чем профессиональный, даже более интересным. Но если серьезно, то баскетбол Белой Церкви возрождается. Я думаю, это заслуга не только команд, а и Федерации баскетбола, и области, и города. И вообще, ну, аматорский спорт – это именно тот спорт, который для здоровья. Кращим захисником у цьому чемпіонаті став Валерій Яйчук, «Рух молоді». Кращий нападаючий – Костянтин Нестеренко, БК «Шипшина». Кращий центровий – Костянтин Тарасенко, «Рух молоді». Нагадаємо, перше місце посів – «Рух молоді», друге – «Ноунейм», третє – «Шипшина». Задумки є, в якому форматі проводити, ще до кінця не вирішили. Ну, плануємо все ж таки, що він був і продовжується, і будемо пробувати все ж таки задіяти більше команд, і щоб було іменно більше на масовість. Все ж таки, баскетбол – це одна з найпопулярніших ігор в Україні і в світі.